Кожної середи у сквері на Жовтневій площі група людей займається трохи дивною для нашого ока гімнастикою. Тут немає енергійних рухів і спортивних снарядів. Учасники переважно тягнуться вгору, ніби прагнуть торкнутися неба. Це гімнастика із звучною слов'янською назвою «білояр». Система природнього руху, яка за певної наполегливості і вправності оздоровлює організм за багатьма проблемними напрямками. Безкоштовні тренування проходять у рамках загальноміського проєкту «Живі здорово». На носочки піднялись, кого буде шатати, опуститесь на повну стопу. Ножки вместе зжали, п'яточки вместе, носочки вместе, піднялись. Правой рукой вверх сильнее, потянулись левой коленки вниз, без наклона. Поехали, раз. Кому особливо до вподоби довга тепла осінь, так це прихильникам гімнастики «Білояр». Раз на тиждень вони мають цілющу годину просто неба в затишному куточку скверу на Жовтневій площі. Безкоштовні заняття відбуваються виключно на свіжому повітрі, яке не вимагає орендної плати, а отже сезонні. Тягнемо носочки, поки тепло. Проєкт організований благодаря общому городському проєкту «Живі здорово». У нас в городе несколько тренеров занимаются такими бесплатными благотворительными тренировками. Есть «Победа», там парк Шевченко, парк Чкалова есть. И вот в частности мы вот с «Белояром» занимаемся здесь в среду, каждую среду с 18 до 19, пока вот тепло. Для ефективного оздоровлення години на тиждень замало, кажуть інструктори. Здібні учні опановують систему природнього руху «Білояр» і додатково займаються самостійно. Інші приходять у платні групи. Работаем постоянно, уже 8 лет в Днепропетровске, в залах у нас есть постоянные группы, утренние и вечерние, там мы занимаемся. Это уже дополнительно можно будет узнать. Втім, ось такі зустрічі – рятувальний круг для людей, змушених економити. Ілона дружить з «Білояром» третій рік. Постійно відвідує заняття у залах, але і безкоштовні тренування у парку старається не пропускати. Її організм схвально прийняв систему природнього руху, коли жінка вже зневірилася знайти щось ефективне. Лично для мене це та система, яка мені допомагає тут. Жить, нормально чувствовать себя, свое тело. Изменилось полностью все, начиная с того, что просто большая потеря веса, нормализовался обмен веществ, очевидно. Вот, кровеносная система, то есть и то, что стали чувствоваться, да, все вот мышцы, все суставы, все стало на место, позвоночник. Поясниця перестала боліти. Про оздоровчу гімнастику «Білояр» можна прочитати змістовну лекцію. Втім, практичного заняття це не замінить. Прості, на перший погляд, вправи треба виконувати правильно і сумлінно, інакше ефекту не буде. Головна задача людини, яка вирішила йти до здоров'я через «Білояр» – відчути своє тіло. Адже людей після 30 переважно турбують проблеми з хребтом і кінцівками. Усталості або болі шеї. Поясничный отдел, то есть вот все, что связано с позвоночником, с неправильной осанкой. Здесь как раз эти вопросы мы решаем. Очень просто, простые упражнения, и они снимают усталость. Конечно, какие-то сложные, тяжелые заболевания, типа там протрузии, грыжи, тяжело решить моментально, но тем не менее снять напряжение это мы можем достаточно безопасно, достаточно просто. А сдвиг он есть буквально сразу, то есть сразу тело становится таким более упругим, уходит отечность и многие вещи, которые изначально просто можно визуально по человеку увидеть, что идут изменения. Система природного руху для когось может стать основным засобом профілактики і лікування. Треба лише наважитись і підійти поближче до галявинки, на якій у своєму ритмі рухаються ці люди. Задати запитання, приєднатися, спробувати. Можливо, це ваше. Ольга Володимирова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.